Цьогоріч овочі і фрукти нового врожаю з'явилися досить пізно. Молоду капусту, картоплю почали продавати тільки у кінці квітня. Тоді ж доспіла і перша полуниця. Мукачівці, які сьогодні завітали на ринок за черговою порцією вітамінів, кажуть, нітратів не бояться, адже перед споживанням ретельно вимивають продукт, а от ціни досить кусючі. Маленько по карману б'є, ну, що зробиш? Коли як? Низька така ціна, завтра така, післязавтра така. Дождя не є, а так, от тепер як сітні дожді попадали, то починає гнити, люди не дуже ходять. Та тепер ціни нормальні, ну було 150 клубніки, то, звиніться, на нашій пенсії. І цілих 2000 нема, та не купити много. Пан Олександр каже, через недостатню кількість споживання вітамінів взимку, з першими променями сонця його організм просто вимагав чогось свіжого. І хоч за смаковими якостями парникові овочі та фрукти не зрівняються з вирощеними на городі, все ж основну функцію – додати весняного настрою – виконують. Огірки були 60, 40, потім після паски стали 30, а тепер знову 40, 50. Ну, а так обично, нормально, купую. Пані Оксана, яка, власне, й допомагає краянам збагачуватися вітамінами, каже, нітратів боятися не варто. Все, що пропонує покупцям, вирощене вдома. А щодо цін, то тенденція також втішна. Щодня вони тільки знижуються. Огурчики 30, клубнічка 50-60 вже впала, звісно. Помідорка 40 і розова 60. Коротше, ціни потихонечку падуть. Варто пам'ятати, попри вітаміни, які ми отримуємо з ранніх овочів та фруктів, не слід забувати й про нітрати, які часто застосовують для прискорення зростання і дозрівання цих продуктів. Лікарі радять перед вживанням ретельно мити або навіть вимочувати фрукти й овочі. Тоді вміст нітратів зменшується на 20-30%.